Вітаю! У сільськогосподарських підприємствах розпочалася найгарячіша пора. І зовсім не тому, що термометри фіксували 35 за Цельсієм, а на сонці усі 40. Аграріям до спеки не звикати. Вони жнивують, не поглядаючи на сонце, бо їм просто ніколи глянути вгору. Обмолот зернових – найбільш напружений і відповідальний період у сільськогосподарському році. Чи варто говорити, що від результатів жнив залежать статки сільськогосподарських підприємств та всіх працівників селянських спілок? Щоб поглянути, як ведеться під час жнив виробникам сільськогосподарської продукції, ми поїхали на південь області, Кам'янець-Подільський район, село Калиню. Там працює невелике, порівняно з потужними корпораціями, приватне підприємство, яке, я гадаю, можна назвати середньостатистичним для Хмельниччини. І хоч пора в жниварів справді гаряче, вони погодилися відволіктися на зйомку програми. Отже, розпочнемо. Південні райони області розпочинають обмолот зернових раніше від решти. І на минулому тижні працівники спілки жнивували вже в поті чола. А останніми роками, каже керівник господарства, строки і обмолоту, і сівби змістилися. Сіють тепер пізніше, а збирають збіжжя раніше. І тут нічого не вдієш, так скеровує погода. Погода завжди вносила корективи в виробництво під відкритим небом, як звуть сільське господарство. І до цього слід просто призвичаєтеся. Скажімо, восени, коли зробляли насіння озимих ґрунт, земля була сухою і щільною. Зима також не потішила достатнім сніговим покривом, і керівник підприємства не раз впадав у відчай. Рослини не розвивалися, і жодного натяку на прихильність хліборобської долі не було. Та навесні, коли сходи підживили, рослини подали надію на життя. Першою культурою, за збирання якої тут взялися, був ріпак. Зібрали озимий ріпак, у нас площа 124 гектари, середня урожайність у нас вийшла 2,8 тонни з гектара. Ну, правда, ми надіялися, що буде кращий урожай, але проте при посіві в осінній період зернових і особливо ріпаку, бо дощу не було, вологи не було. І з огляду на такі обставини, себто геть несприятливі умови під час осінньої посівної кампанії, в господарстві вирішили діяти наперекір усталеним нормам і відомим агрономічним вимогам. І в цьому був сенс. Сіли не згідно тих агротехнічних вимог, там 3-4 сантиметри, ми посіли на заглиблені 8 сантиметрів. Так. І там знаходилася невеличка кількість запасу вологи, так що воно посприяло тому, що вона, ця культура дала сходи. І відповідно ми на сьогоднішній день маємо такий, я не кажу, що вже такий великий, ну, в крайній случай, при цих погодних умовах ми маємо такий урожай. Порівняно непоганий урожай зібрали вже й озимого ячменю. А всю солому з поля намагаються зібрати до останнього, адже господарці зберегли тваринництво. Це і вериха, і свині, і птиця. Від тваринництва, переконані, тут можна мати зиск. А щоб зиск був більшим, каже ветеринарний лікар, слід дослухатися до прогресивної наукової думки. У підпорядкованій йому царині – це оновлення породи. Точніше, заміна вітчизняної чорнорябої на німецькі високопродуктивні. Така корова дає на 20 літрів молока в день більше, хоча її молочний вік недовгий, усього 3-4 лактації. Утім, підвищує показники й техніка, вона в Калині поволі замінює людську працю. Тільки таким чином, переконаний спеціаліст із досвідом стажування і роботи в трьох європейських країнах, тваринництво буде прибутковим. На мою думку, не дуже таки вигідно, але саме легше тваринництво вирізати чи лишити господарство без тваринництва, а потім його майже неможливо відновити. Ну, я не знаю, там, чи дають дотації, здається, не дають, але потрібно підтримувати, на мою думку, на кожну корову, не знаю, скільки там процентів чи тисяч, ну, це потрібно робити. Бо в подальшому, якщо таке буде ставлення, то ми лишимося без поголів'я. Та як би скрутно не велося сьогодні тваринникам, думки про зменшення поголів'я тут навіть не припускають, бо вважають, без цієї галузі сільське господарство неможливе. Щоправда, закупівельні ціни на молоко і м'ясо такі мізерні, що селян це ображає і обурює. Однак від тваринництва все ж мають систематично, бодай якусь живу копійку, увесь рік. Скільки ви маєте вдома худоби? Худоби? 3 штуки.
справляєтеся? Дві корови і тележка. Ну, стараємося справлятися. Скажіть, будь ласка, якщо не тримати вдома худоби, можна в селі прожити? Навряд ли. Комунальні по-своєму, то по-своєму. Хай буде зарплату платять, зарплата раз і розійшлася. Ще плюс, якщо молоко приймають, ще можна щось тримати. Якесь теля продати, якесь це, якесь порося. Ну, село є село. Стосовно цін, то вони, м'яко кажучи, дуже дивні. Приміром, гречка за тонну цієї культури закупівельники правили в 5 менше, ніж за таку ж кількість сої чи ріпаку. Тому сільгоспвиробники змушені сіяти те, що продається, за вигідними розцінками. Проте невеликий шмат поля тут все ж відвели під гречку, якої не сіяли вже кілька років. Гречка почала цвісти, і рослини без перебільшень тішать тутешніх працівників. Коли її сіяли, знову ж таки вирішили дещо порушити загальноприйняті норми і заробили її в землю значно пізніше, ніж завжди. У нас був літнє насіння гречки Вікторія, і ми засіяли 8 гектарів. Сьогодні вона в дуже гарному стані. Ми в червні місці. Значить, гречка сіється в три періоди. Ну, це вчені, вони можуть поправити мене. Значить, сіється до 15 травня, до 30 травня. І останній срок 13-го. Це в мене вже із практики, 13 червня. І от ми посіяли 10 червня. І ми задоволені своїм і тим, що ми посіяли. Задоволені місцеві пасічники. Нарешті бджоли збиратимуть нектар з таких пахучих квіток. А то поціновувачі корисного продукту бджолярства вже почали забувати смак справжнього гречаного меду. Ажіотаж на продовольчих ринках України навколо гречаної крупи та вочевидь завищену на неї ціни селяни не сприймають. Бо хоч цю культуру вирощують далеко не в усіх агроформуваннях, не врожаю на неї наче не було, тому вартість гречаної крупи в приблизно 40 гривень за кілограм чистої води спекуляції лихварів. Чи виправдана ціна на гречку, яка от зараз є, 35 гривень кілограм до 40? Ні, це ціна для нашого пересічного громадянина, для нашого населення, це занадто висока ціна. Для того, хто вирощує, чи є якась мотивація, причини так підвищувати ціну? Ну, це гроші, побільше грошей, побільше наживи. Вона зовсім не вродила, ця гречка, чи що сталося? Ні, просто нею ніхто не займається. Вони вважають, що вона не має таких надприбутків, що можна так, як ми сою сіють, не тільки ми, наше господарство, а ну, інші господарства сіють сою. Вона в ціні і 10 тисяч може бути тонна, і 12, і який період. Так само ріпак, він в ціні. На сьогоднішній день, поки по прогнозах, він десь порядка 10 тисяч. Ну, а гречка є гречка, вона немає вона ціни. Тому господарство не займається. Вони вважають, що посіяв гречку, то буде збитково. Але я думаю, що все-таки гречку треба сіяти. І не 50 гектарів, але іменно для господарства, для потреб населення, тому що люди звертаються. Ще є десь і крупорушки там, це переробні цехи. Так що це великий достаток в сім'ю. Розпочали в районі і, зокрема, у цьому господарстві обмолот пшениці. На підприємстві в Калині сіють тільки озиму пшеницю і лише ту, котра годиться для випічки хліба, а не інших різноманітних кондитерських виробів. І щодо прогнозів на урожай, то вони втішні. Будемо мати хліб. От. То, що ми на сьогоднішній день бачимо, вийде на урожай, то ми будемо мати хліб. Як кажуть люди, хліб і до хліба. А коли будемо з хлібом, то погодьтеся, навіть найдепресивніші прогнози на близьке майбутнє видаються не такими вже й страшними. На цьому бувайте. До зустрічі!